Вночі працівники водоканалу проводили заплановану заміну запірної арматури на трубі, по якій вода подається на водоочисну станцію з водозабору. З цієї причини у місті відключали воду. В зв'язку з тим, що ці задвіжки не мінялись вже з моменту постройки цих водоводів, це кінець 60-х років, необхідно було встановити як технічне водоснабження, так і питєве водоснабження на город. Тобто водоочисна не могла поповнювати запаси воды, соответственно, не могла подавать питьевую воду на город. Заменили мы две задвижки, одну диаметром 800, одну диаметром 600. Применили мы технологию демонтажной вставки и обошлись без сварочних робот. Дати воду планували сьогодні ввечері після 20-ї години. Та завдяки оперативній роботі фахівців та новому сучасному обладнанню монтувальні роботи завершили о 3:30 ранку. Це сучасне обладнання, самі задвіжки австрійські фірми Хавле, а демонтажні вставки зготовлені Ніколаївським заводом. Тобто це наше отечественне. Близько 10-ї години воду подали на водоочисну станцію. Та після встановлення стабільного гідравлічного режиму о 14-й годині водопостачання відновили у житлових будинках. Марина Корнійчук, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.